Вже п'ятий рік поспіль в Україні відзначається День людей з історією раку. Втім, офіційно його уряд ще не впровадив. Цей день прийшов зі США, де його відзначають вже 36 років. Мета – зробити людей з онкологічним діагнозом та тих, хто їх підтримує, видимими для суспільства. А найголовніше – створити атмосферу підтримки і ще раз нагадати – життя варте того, щоб його прожити. З цієї нагоди в столичному ботанічному саду відбувся благодійний пікнік для людей з історією раку. На нього завітала й наша знімальна група. Благодійний пікнік для людей з історією раку влаштували у столичному ботанічному саду імені Фоміна. Директорка та співзасновниця фонду Inspiration Family Анна Узлова каже, що коли вона з партнерками лише започаткували цей день, хотіли, щоб він проводився у форматі пікніку з майстер-класами та приємними емоціями. Адже людям, які борються з раком або вже пережили його, дуже потрібна підтримка соціуму. А оскільки на заході присутні не лише онкопацієнти та люди в ремісії, а їхні родини, тут створили безліч локацій як для дітей, так і для дорослих. Буде про догляд за шкірою, це завжди корисно, особливо теж, коли відбувається лікування. Звісно, це теж впливає на шкіру. І також ми за здоровий спосіб життя. Це у нас йога проводиться, також у нас буде реабілітолог, бо дуже багато запитів щодо реабілітації після лікування. Буде вертебролог, який розповість, бо дуже багато ще таких проблем із спиною. Один із сюрпризів на пікніку – макіяж у подарунок. У кріслі візажиста пані Наталя. Поки їй робили ніжний денний макіяж, вона поділилась своєю непростою історією. Більше року хвороба була у ремісії і повернулася з початком війни. Люди навколо, коли дізнались про діагноз, розділились на два табори. Тих, хто підтримує, намагається опікати, іноді навіть занадто, і тих, хто відцурався. На жаль, в нас ще спільнота, народ зовсім не сприймає людей в діагнозі. Інколи просто шагаються і бояться цих людей. Немає підтримки. Тому, коли ми зустрічаємося, ці люди, які знаються зсередини, нам легше це пережити. Попри те, що кожен з гостей пікніку має свою непросту історію, у цей день в ботанічному саду панує атмосфера веселощів та розваг. От і пані Олеся прийшла сюди з родиною, щоб радісно провести день. Для неї він розпочався з розпису рук кною. Сьогодні будемо відпочивати з моїми друзями, з сім'єю, дітьми. Будемо розважатися, будемо спілкуватися з усіма, обніматися. Просто позитив хочеться від цього дня і іншим людям, які теж прийдуть, їм, може, сумні будуть, щоб вони також відчули цю радість і відчули сенс життя. Пані Зорислава на захід приїхала аж із Вінниці. Дівчина каже, що спілкування з однодумцями та обмін досвідом надзвичайно важливі для людей, які наразі лікуються. Коли вона захворіла, то лежала у лікарні в основному з літніми людьми. Їй дуже не вистачало спілкування з однолітками, які мали такі ж переживання. На пікнік дівчина приїхала, щоб поділитися своїм досвідом і надихнути інших боротися з хворобою. Страх рецидиву, він нікуди не йде, і через це впевнено говорити, що я поборов чи поборола рак, якось здається занадто самовпевнено. Тому особисто я боюся цієї фрази, типу, як сказати, і щось може знову повторитися, але якщо дійсно мій досвід може когось надихнути, я була б рада. Повномасштабне вторгнення значно ускладнило лікування раку в Україні. Найбільше проблем виникало у внутрішньопереміщених осіб та пацієнтів з тимчасово окупованих територій. Лікарні закривалися, треба було шукати нових лікарів та нові медичні заклади, каже голова підкомітету з питань боротьби з онкологічними захворюваннями Валерій Зуб. Та у онкопацієнтів є і внутрішні проблеми. Часто вони бояться або соромляться говорити про свою хворобу. Саме тому День людей з історією раку важливий, щоб нагадувати суспільству, що такі люди є, і кожного дня вони ведуть боротьбу за своє життя. А наша задача – допомогти їм на цьому шляху. День людей з історією раку, дійсно, це зрозуміло, що це захід, який повинен бути і повинен на державному рівні ми про це говорити. В нас в Україні налікувалися до війни більше 1 мільйона пацієнтів, людей, які
побороли рак, які хворіють на рак, які допустим, в процесі лікування знаходяться раку. Тому це велика категорія пацієнтів і людей, і тому відповідно про цих людей ми повинні там дбати, говорити, допомагати їм. День людей з історією раку у світі відзначають щороку у першу неділю червня. І цей день створений ще й для того, щоб нагадати про цінність життя та про його якість. А ще нагадати, що дорослі онкопацієнти потребують підтримки і розуміння не менше, ніж діти. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.